Придумала, а потім застосувала на практиці. Задля перемоги 9-річна Вероніка виробила власну стратегію ведення бою. Вона виявилася дієвою. Дівчина стала першою. Я придумала деяку хитрость. Коли ти робиш випад, то його я дуже нагинаюсь і колю вверх. Тоді тебе ніхто не зачепить, а ти його уколиш. Як уникнути уколу від суперника, знала Олександра. На цих змаганнях дівчина здобула бронзу. Тренер мені казав, як все правильно робити. І ще я знаю такі способи, щоб вигравати. Коли йдуть, я йду назад, роблять шаг назад, і я роблю отак фліш. Не приховувала секрет успіху і срібнопризерка чемпіонату 9-річна Настя. Тато казав, що треба спочатку напугати, а потім вже робити флеш і випад. Серед старших дівчат найкращий результат показала 13-річна Вікторія. Я колю дуже в руку, бо рука ближче знаходиться. Деколи, виходить, ще в тіло можу колоти. Переможців чемпіонату визначали за міжнародними правилами. Спочатку йде предварительне змагання, потім йде олімпійська система. Це як програв, вилетів, лишається найсильніший. І найсильніший заробляє перше місце. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.